О 11:30 я починаю свій трек в містечку Рундеров, це Німеччина. Я їхав з Амстердама через Кельн і планований маршрут становить 240 км. Я планую це пройти за 7 днів. Подивимось, як це вийде. Ось от перша позначка, це вказівний стовпчик. Тут купа якихось місцевих маршрутів, невеличких. А це мій маршрут. Він Bergisch Panorama-Steg. Таке коло. Фактично це низькогір'я Німеччини. Будуть отакі схили, або низькогір'я, я не знаю, на схили це в принципі вже не тягне, але може і на такі Карпатські гори ні. Я так розумію, аналог був насправді там, Карпатське низькогір'я з Горган. Я колись купував карту в 19-му році, остання мапа, яку купив в Україні, і так не сходив з цим маршрутом. Ну і десь тут починається мій маршрут, мені зараз треба туди йти на гору. Подивимося. Це був мій підйом. Далі ото спуск. Тут є альтаночка. І, на жаль, прикольне місце. Це моя перша гора, 359 метрів. Тут є отака от штука, оглядовий майданчик, але він зачинений, бо типу, він старий і там всередині типу, сходинки не відремонтовані. На жаль. Дуже хотілося туди вийти, дуже класні були види. Якась вишка, не знаю, що це там. Телевишка, не теле, типу радіо. Тут зв'язок непоганий. Чувак тільки що на велі покатив далі за маршрутом. Ну я закинув таким веломаршрутом, сюди просто взяв, чкурнув. Вон там видно типу низькогір'я і долини. Я подивився, скільки мені йти. На сьогодні план перший день це 20 км, такий нескладний. І пройшов я вже 3,5. Пройшов я 3,5, не знаю скільки піднімався, може пару сотень метрів. Трошки вже роздягнувся, самозбросу скинув, я вже в шортах. І не знаю скільки мені залишилось топати. І типа день входу 20 км, день виходу 20 км, а всі наступні по 40. Тобто 5 днів в мене буде 5 марафонів. Ну, бігти я, звісно, не буду йти. От, що тут таке ще показати? Цікаво. От туди далі спускається дорога. По дорозі я бачив тільки собачників. Звісно, що трекерів немає. І проблема з водою поки що. Там не є струмки, аля, типу в оврагах, їх нема. І це для мене проблема. Вона в мене є, але, я так розумію, треба буде набрати її на спусках десь в річках великих. Річки тут внизу є, прямо великі-великі. Але типу, десь тут на горі нема. Досить суха погода. Я так розумію, видалась досить суха зима, холодна і суха. Що, тестимо катадін, фільтр. Ось така брудна водичка. Ідея в тому, що якраз отаку він легко чистить. Чисто. Ось це, ось вода з листям, з чим хочеш. Розуміти, наскільки вона брудна. Огонь. Фу, коротше, 2:15, щось я дав дьору, прям, мені до ночівлі залишилось 7 кілометрів. Я вирішив пообідати. Саме час. Тут десь якісь роздоріжжя, тут дорога проходить поряд. Тобто я пройшов десь звідти, далі туди. Тут така альтанка, там трошки внизу річка, я вже помився, трошки охолов, запарив собі субліматів, пюрешку, каву. Зараз відпочину і почельопаю далі. Там ще буде якийсь магазин, зайду, може подумаю, треба мені щось чи ні. Коротше, таке звичайне місце. Покручусь. Тут ось дорога проходить. Оця річечка. Спускався, мився класно, ноги трошки так помочив в холодній водичці, прям бомба.
Типа заряджає енергію на цілий день. Як на цілий день. Ну, після цього себе реально краще відчуваєш. Ось роздоріжжя, типу я його, до речі, ще не бачив, ось сюди не підходив. Вігл, мені здається, мені десь туди. Хоча мені 7 км, Вігл це трошки пізніше. Але да. Далі в мене дорога уходить туди, багато людей на велах катає, тут парочку проїжджало. І одного чувака я бачив, він, здається, через кілометрів 5 його теж зустрів знов. Він потім спускався з гри, ми просто пересіклись. Ота от схил в далечині. Називається Гохе-Варте. Я там був 3 години тому. Це 359 метрів. Не знаю, скільки мені залишилося ще. Класні краєвиди, реально панорамні такі. Це Німеччина. Якийсь трактор їде на схилі. А мені далі підніматися сюди по схилу. Така дорожка уходить в ліс. Щось не доїв я, до речі, сублімати. Подивлюсь, ще там є пачки, але судячи за все я наклепаю якийсь відос, де я буду обсирати цього виробника субліматів, бо в мене є підозра, що на TMB травнувся я саме їми. Вирішив поки економити їжу, зайшов тільки що в кафешку якийсь, ну такий ресторанчик, бістро, з'їв шніцель з м'ятним чаєм. Вони щось мені тільки м'ятного чаю накидали. Я дуже люблю міцний чай, ну м'ятний там в принципі, заварюю так нормально. Але не знаю, вони мою добову норму мені за ці м'яти насипали. Я більш-менш відійшов від субліматів, ну саме тому я думаю, частково я хотів поїсти щось такого нормального, типу м'ясо, не знаю. Ну, не те, що в мене є, по-перше, бо я так сублімати зараз буду, коротше, не їсти, напевно, в найближчий час. Ще може завтра щось спробую, не пюре, а щось інше, подивлюсь. Вийшов на місце стоянки, тут така виробка, я про неї знав, єдине, що я непокоївся, що тут нема води. Вода є, тут така невеличка річечка тече, переплюйка. Можна тупо перейти. Але водичку набрати можна. Це мене... Ну, я цього радію. Бо я спускався, було трошки стрьомно. Спускався он з того типу схила. Маршрут там далі насправді проходить, але якщо піду цією стежиною, там я на нього можу вийти. Спочатку думав тут заночувати, але потім тільки що знайшов там краще місце, піду покажу. По-перше, я дійшов десь сюди за 7 годин, 20 км, ну майже за 7. Тобто, якщо рахуватися, десь 3 км на годину. Я не дуже поспішав, але не скажу, що дуже втикав. До речі, ще там лава, можна буде посидіти. А ось моя ночівля, ось буду тут. Ось класний такий містяк. Рівненько, водичка поряд і прям за дорогою. Єдине, що мене непокоїть в даному випадку, це те, що коротше, в Німеччині начебто не супер можна ставати таку в дичину. Типа це толерується, якщо ти там не розпалюєш багаття, ну коротше не залишаєш сміття, і я так розумію, я досить пізно встану, тут нікого нема і дуже рано піду. Причому я хочу десь піти взагалі на світанку. Я не очікую, що тут взагалі хтось буде. Єдине, я так розумію, тут лазять, це якісь собачники. От на таких дорогах, таких присних, здається, я поки що нікого не бачив, машин не бачив. Велосипедистів бачив, ну такі, типа горних. А машин ні. Коротше, буду потрохи розкладатися. Може ще щось зніму. Висновки дня. Поставив, коротше, намет. Я чому згадував, що я пройшов вже за 7 годин 20 кілометрів. Бо якщо треба мені проходити за день 40 кілометрів, то фактично мені треба, якщо я за 10 годин буду йти, це виходить 4 км на годину. А якщо сьогодні я йшов зі швидкістю 3 км на годину. Окей, якщо я буду йти 12 годин і по 3 км, це 36. Тобто мені треба буде 13 годин або швидше. І це досить складно, бо я вважаю, я і так досить швидко йшов.
Піду покажу, що поставив намет. Поки ставив намет, проїжджала сімейна пара, чи не пара, тріо. Малий на велі, тато на велі, мама на коняці. Короче, я вже такий стріманувся, думав, не дай Бог, ще якась конна поліція. Зараз мене загрібуть, типу, тут в Німеччині. І все. Прощавай, Тимур. З нікнеймом Сердір. От, типу, наметик. Я щось не хочу їсти, в принципі, шніцеля мені вистачило. Я їв його десь годину тому, може трошки більше. Ми вирішив заварити какао з як це називається? Фрапучино чи капучино? Капучино, це в мене є. Типу мока. Мокачино. Ось все. Це ж таке називається. Що тут мій джетбойл? Розклався. З такого. По-перше, типа, дала тріщину, у мене є типа експедовський килимок. Якщо я не помиляюсь, якийсь там сан, щось таке. Я думав, що це ожина його пробила. А виявилось, коротше, тут є отакі склейки. І оця штука там внизу розклеїлась, і він такий пух, надувся. І тепер в мене типа отаке одна, кочка на килимку, що не дуже прикольно. По-друге, натер собі ноги. І проблема в тому, що я натер їх не на треку, хоча на треку теж. А натер їх іще до треку, бо вдягнув такі шкарпетки, типа міські, багато бавовни. Я трошки зараз побалюю п'ятки. Причому проблема, це нове взуття, але я в ньому відбігав. Один раз я побігав 11 кілометрів і взагалі ніяких проблем. А тут я йшов на потяг, не знаю, кілометр-два, і тупо натер собі п'ятку. І сьогодні я дотер, але в плані того, що я вдягнув нормальні шкарпетки, такі вони більш товсті, і вони полегшили. Це п'ятка, я сподіваюся, до завтра відійде. Але це проблема. Якщо мені треба піхтарити, трошки підхрамуючи з п'яткою 40 кілометрів, то подивимось. Поки що в мене там є варіанти, як скоротити, але виглядає, я зараз як більш песимістично дивлюсь на те, скільки я пройду завтра. Оце в цій долині спав, а там от десь в тих деревах піднімаюсь, виходжу назад, повертаюсь на маршрут. Я поки що ще не на маршруті, але мені треба туди про 1000 метрів, не знаю, 200-300, і я піднімусь. Покажу поки що краєвиди. Вночі був дощ, довго дощ йшов. Зранку накрапав, мені трошки падло було з намета. І зараз, 8 десь ранку, я вже пішов. Десь там без 5-8 я вийшов. Десь годинку, може, збирався, так влазив в спальник. Зробив вправо за Йом Гофом. З цим прокинувся нормально, без кави. Все одно впаду було лазити зі спальника, але трошки легше. Ось там, вишка, вона зачинена. Я вчора там проходив. І від неї якраз було трошки там далі відгалуження вниз з маршрута. Ще таке, що... натер собі все ж таки прям волдарі, прям. Зараз іду по храму, хази, скільки я сьогодні пройду. Не поспішаю, бо я явно не пройду 40 кілометрів. Але подивимось, може там можна зрізати. Там наче є такий відрізок, де можна просто скосити трошки. Подивлюсь. Обличчя своє хоч покажу. От, іду, палки закинув, бо незручно. Начебто непогано. Мені подобається маршрут. Він класно промаркований. Іменно, що, зараз пішов дощ, трошки підмочив. До цього було сухо-сухо, а зараз дорога, не сказати, що прям мокра, але видно, що пройшов дощ. До цього, я так розумію, дощу тут не було тижнями. От. Річка класна маленька. Фільтр прям допомагає бомба. Без фільтра нереально тут набирати воду. Або і прям треба було б довго кип'ятити. А так взяв, попив. Не знаю, фільтр додає такої опціональності класної, що я просто дуже задоволений, що взяв його. Оп. Коротше, тільки що помітив, вчора ще помітив. Оце такі борозди. Це насправді відповідь на те, чому іноді тут воняє навозом.
Тутешні фермери розводять, коротше, цей кізяк, такий стоїть рідкої фази, і походу їздять трактором і поливають. Бо якщо придивитися, це все такі борозди кізяка. Типа, і тут прям цілі поля їм политі. Тому запашок тут нині такий стоїть, прям наче, ну, ти на фермі фактично. Дійшов до містечка Лох, воно там знак роздоріжжя. Коротше, я напевно буду скорочувати, маршрут уходить там правіше, отуди он. А я напевно піду, він такий робить такий гак там, і типу, ти повертаєшся потім десь отуди, на ті схили, які за цим містечком. Тому я думаю, я просто пройду його наскрізь і вийду, коротше, знов на трек і так собі скорочу, не знаю, там кілометрів 3-5, не знаю скільки це по мапі. Єдине, що побачив у них, типу, оце Лох і написано, що це Гемайнде Нюрнбрехт. В Нідерландах ця штука зазвичай, типу, як райцентр, чи не райцентр, Гемейнте. Це кому цікаво. І ще що помітив, іду, коротше, вже 1,5 години в бафі, взагалі не розумів, що я йду в бафі, поки, коротше, не вирішив, щось не згадав, що я спав в бафі, такий, а де я баф дів? Хочу чоп-чоп, а він, коротше, у мене на шиї. От. Єдине, що не дуже хочеться знімати, бо дощ вже йде, не знаю, 1,5 години поспіль. І я, коротше, собі йду. Поки що, до речі, непогано йдеться, трошки ноги побалять натерті. Але я б хотів би дійти сьогодні до місця мого ночівля запланованого. Тому от я і хочу скоротити. Можливо, зараз ще зайду в це село, не знаю. Може, якщо тут є якийсь типу, магазинчик, то я б типу, щось затарив ще додатково. Або завтра, типу, там до мене ночівля запланована. Там є Lidl, великий такий супермаркет. Можу там ще щось докупити. Вийшов на маршрут, скоротив. Типу звідти йде маршрут. А я ось піднімався з цього села. З закинутого, блін. Я не пам'ятаю, як воно називається, мені навіть впадло. Бо село наче велике, ну видно. Там нема за Google Maps не ресторанів, не якогось магазину типу, з продуктами, ну взагалі ніхрена нема. І мене це здивувало, бо там такі дві машини їздять. І звідси чутно як. Там досить така велика траса. І, коротше, нічого нема. Я типу, десь звідти от прийшов, тих схилів, і по маршруту мені треба було йти туди, десь отам от, типу, перейти і, і сюди вийти. А я замість цього, не знаю, це може 1,5 кілометра пройшовся, може трошки більше кілометра, я думаю. Щось середнє між 1,5 і кілометром. І зараз іду коротше, по цьому, по треку. Нормально скоротив, поки що непогано йдеться і слава Богу закінчився дощик, ну хоча б він не накрапає, бо так вже задовбав насправді. Я не люблю цей дощ, не дуже прикольно. Закінчився, я починаю потроху відсихати, з'їв портвейний батончик. Але відчуваю, що треба буде поїсти. Чому я і шукав саме магазин або якусь кафешку. Було б саме круто якусь шавуху заточити. Чисто якийсь стрітфуд. Прийшов, тобі швидко зробили, швидко, дешево, сердито. А поки що отак от. Прикольні такі панорамні види. Мені дуже тут подобається, реально класний маршрут. Я вважаю, що класне місце для жити. Як моя жінка каже, що це типа а-ля предгір'я. Вона права по суті, але не права по формі. По суті, бо реально начебто такі відчуття, що скоро тут почнуться якісь гори. От, це предгір'я, а десь тут поряд гори. Але насправді, вищих тут нема гір. Це отакі от вони тут всі є. Тому по формі вона не права, що це предгір'я. Я це називаю низькогір'ям. Бо це повністю описує. Отам, мені здається, на горі, якщо можу приблизити, якщо можу. Господи. Там якийсь замок. Чик.
кінці там. Давай, давай, давай. Воно посередині. Може ще й потім ближче зніму. Коротше. Отака от атракція поміж гір, покажу. Такий місток, там батьки з дітьми лазять. Це така шняга велика. Вона там кудись уходить. І там прям ціле місто воно уходить далі. Вон там з того боку це міст. І там діти лазять, чутно їх. Прям. Вон там люди штиняються. Я так розумію, там вхід далі десь можна було б туди піти. Але мені впадло. Я взагалі не хотів знімати якийсь період. А тут прямо не втримався і вирішив записати. Прикольний такий лісок. Траверсую зараз якусь цю гору, там де ця атракція. Ось звідси теж можу показати. Вже краще я відійшов. Це так виглядає, такі ці пілони стоять. Для тих, хто розбирається ельфійською, щось про ельфів. Зараз покажу, тут взагалі прикольна штука. Треба, правда, крутити. Це ми зараз зробимо, зараз поставлю на штатив і подивимось. Ну. Dort, wo die Sonne das Moos erwärmt, dort, wo alles in Gold und Silber glänzt, dort, wo man sieht Feen und Elfen Hand in Hand, dort ist das Traumwunderland. Huch, ich bin ja gar nicht mehr allein. Хижий птах сів. Сів на гілку, тільки що літав тут з вірінтів. Спробую наблизити. Все, он тупо по центру. Це хижий птах. Пишіть. Полетів. Повернись. Робот газонокосарком поїхав. Явно тут живуть бідні люди. Вон скільки сонячних панелей, йо-моє. Там кіловат 6. Прикольно цей трек. Мені подобається не сама дорога, а от як ліс за схилом типу просвічується. Тут щось боже. Бідолашно. Що там з тобою трапилось, чувак? Ну це постральні такі пейзажі. Йдеться далі. Добре. Шлях промаркований класно, а особливо в таких от місцевинах, коли ти йдеш десь по лісу. От. Нормально. Єдине, що мені не подобається, коли там біля сел, то там зазвичай яка проблема? Там просто типу, купа таких доріжок типу, місцевих. Одна туди, сюди. І можна трошки не туди гульнути. Ну і це так напрягає в плані. Можна трошки не туди піти, а я завжди поспішаю. То типу додатковий цей не хочеться йти. Там на 5 хвилин хочеться втрачати. Коли типу, на кону кожний метр, 40 км в день, ну там напевно менше, я скоротив, то важливо. Оце, до речі, позначка самого маршруту, типу це коло Bergischer Panoramesteg. Напевно, я не знаю, я з нідерландським акцентом читав. Я сподіваюся, мене німці пробачать. От. Помітив таку штуку на третій, йдеш, втомлений, поїш, після цього ти такий, о, нормально, свіженький, побіг. І іноді тупо втома не відчувається, як втома, типу фізична. Ну, наче фізична, а тупо не вистачає просто їжі. Ти за рахунок фізичної втоми просто не розумієш, ти голодний. Це теж треба от враховувати, я вважаю. Що там? Ага, знову ж таки, цих вишок, типу, тут просто, не знаю, на кожному кроці.
Я реально думаю, це для полювання. Просто інших варіантів я не бачу. Без 15:02. Начебто непогано йду. Вирішив, якщо тут неподаліку відкрита якась кафешка чи ресторанчик, чи не єдина оце на шляху, десь воно отам от. Якраз мені туди проходив повз неї шлях, потім якось підніматися і отам от по хребтику йти наліво. Тому я, напевно, туди заскочу, спробую, може, щось поїсти. І якраз телефон зарядити треба. Буде непогано. Досить класно, закінчився вже дощ. Я вже давно... О, до речі, треба зняти баф. Давно вже скинув свої штани, в плані передягнув їх в шорти. Я казав, що в мене самоскиди, я трошки збрехав, в мене трансформери. Тобто або шорти, або штани. Я їх зняв, запакував. В принципі, зараз просто чилю. Попив водички і піду зараз, напевно, поїм. Думав щось тут перекусити, а потім побачив на шляху відмітку і вирішив, що, напевно, треба заскочити, поїсти щось такого шніцельового. Так. Вже далеко відійшов в тої кафешки, тут потічок біжить такий маленький. Прикольне місце. Ці такі долинки між гір. Мені дуже подобається. Дуже класно поїв в кафешці, шніцель, безалкогольне пиво. Можна навіть започити. Тут я навіть переїв, я би сказав так. Не те, що поїв. Дуже важко було підніматися, а після цього якраз був підйом. Не знаю, там 100-200 метрів. Напевно, 100 чимось. Запахався, поки йшов, але нормально я розійшовся. Зекономлю, напевно, вечором на вечері трошки. Так як я от зараз главно заправився, коли мені прямо походу наліво, то просто якесь відгалуження. Дорожка уходить. А мені сюди. От. І головне, підзарядив телефон і стабілізатор. У мене, в принципі, є павербанк, але я їх так залишаю на останок. Ну там сюди в туалет, в душ, на жаль, не сходиш. Умився там туди-сюди. Коротше, перепочив так 45 годинку. От. І тепер я прямую остаточним ходом на Синичілля. Мені здається, залишилось кілометрів 6, десь, так орієнтовно, може вже менше. А може, напевно, 6 все ж таки. От, до Ночівлі саме. Насправді оце аплікує, якою користуюсь, Locus Maps. Досить якась хренова, вона погано показує відстані, і до Ночівлі вона показує по прямій 5 кілометрів. По прямій, ніхто не ходить, у мене є маршрут. Типа, я так прикинув, що маршрут так петляє, і воно так більш-менш по прямій, там 7 кілометрів замість 5. Я думаю, кілометр я вже пройшов, залишилось 6. І я так розумію, мені ще йти 2,5 години я хочу дійти до 6 з копійками, 6:15 вже ставити намет. Бо 7 вже... Можна проводити камеру на себе? Бо о 7 вже, коротше, пізно. Пізно в плані... все, вже типу сутінки десь після 6 вже починаються в таких передгір'ях. О 7 це захід сонця і ніфіга не видно. А хотілося б там, не знаю, зуби чи почистити сюди, влягтись, дружині віддзвонитись. От, так потрошки типу йду, намагаюся не зупинятись. В принципі, пити не хочеться, я пивом опився. Але в якийсь момент треба буде набрати водичку, мені здається, скоро там за мапою в мене десь відмічено, типу, як джерело. Хоча все трішечки біжить, може я не беру. Я просто не поспішаю, бо теж зайву вагу з собою тягати не хочу. Так. Якщо не буде нічого цікавого, то напевно тоді вже наступне буде на зупинці. Ось це класне місце під намет. Прямо там, типу, хтось машиною заїжджав. Тут така галявинка. Єдине, що стрьомно, напевно, там, я покажу зараз ці дерева. Напевно, ні, там прикольно було поставити намет. Отут які. А так цікаво, така долинка. Десь тут, я ж кажу, водичка є. Типу, можна було б зупинятися, але мені треба далі. Вирішив залізти в оцю
мисливську хатинку. Ось така вона, тут прямо наче ліжанка є. І там розкладати можна. І спати. Відкрив віконце, бо тут прямо і дихати не можна. Не цей. Ніфіга не видно. Бо досить темно, вона засрана, і тут ще птахи якісь тузять час від часу, якщо її не зачиняють. Ну ця була не зачинена, звісно, я б її не відчинив. Купа всяких штучок там от відчиняється. Багато чого якісь для вікон, типу крючочки. Давай ще відчиняю. Раз. Оп. Відчинити і тут її протримати. От. І отака от вона. Типа ця будка. Я аж задумався, тут прикольно було б, напевно, заночувати, якщо розкласти цю штуку. Де мій рюкзак? Десь там. Видно його, ні? Давай, підкрутись, давай. Там от. Там. Оп. О, боже, хер знає де. Лежить. Там вдалеку. О, внизу ще піпець. Фу, вирішив пробачити. Коротше, яка ідея? Якщо буде йти, залишись мені до орієнтовного екзамінного міта в 6:15, година 25, ну година 30 максимум. І цим щось треба робити. Я можу навіть стану де-інде, або подивлюсь по часу, якщо мені недалеко буде йти до еномітів, то стану там. Якщо ні, просто типу, десь запакуюсь, ну, на такій типу, галявині можна. Або якщо знайду таку ж саму схожу вишку, то давай підкручуся, то можна це буде зробити там. І так, я напевно встигаю, мені ось вниз, і мені або ночувати там біля вишки, або трохи траверсом цієї гори. І мені ще до мого часу незворотнього, часу невозврата залишилась година. Зараз 5:15, і я хотів в 6:15 вставати. Тобто я встигаю. Таке прикольне місце, річечка. Якщо не впаду, покажу. І я планую, можливо, тут встати, бо тут можна покупатись. Але є проблема. Це прям понад містом. Машини їздять, якщо чудно. Навіть. Ось наше місце більш-менш під намет. Тут купа собачників лазять. Не факт, що тут прям можна вставати. Вон пішов один. Якась бабка пішла. Ну, типа така прогулочна дорога для місцевих на вечір. Мій маршрут ходить нагору. Там типу гора, якась вишка. Звісно, що я там стояти не буду. Ну, там води немає, я так розумію. Так собі. Підніматися вже, якщо чесно, впадло. У мене є сила, я просто не хочу. Я б тут хотів встати, хочу б реально скупнутися. От. Я кинув на лавці там речі, просто ще лавка недалеко. На жаль, типа, теоретично отут ще можна було б стати. Але не знаю, це якось... Там мені якось в низині трошки краще. Можливо, просто зараз буде вечір, люди вже закінчують свої прогулки і можуть піти вже, не знаю, спати, а я піду купатись. Купатись і вставати. Я пройшовся трошки далі, там насправді ніхрена нема де ставати. Були місця до того, де ставати, менш класні. Тут теж не якесь яке місце, але тут не вистачить місця під намет. Тут прям вузенько. Тут вузенько. Ще треба розчистити. Не дуже хочеться. А там, де я тільки що показував, там наче норм. Піду спробую розкласти, головне мати наглість це зробити. Все ж таки скупнувся. Дуже класно. Ось я поставив наметик тут. Погано дорогою. Не скажу, що прям супер рівно, більш-менш рівно насправді. Там, де я буду, там можна спати. Воно там лавка в далечині відніється. Зараз піду туди щось джетку запалю. Треба ще помити ноги, бо я тут босий стою поки.
Реально дуже освіжає, нарешті я типу, свіжий, дуже вспотів за день, хоч типу, помився. От. Ну, в принципі, вода ось, скільки хочеш, буду набирати з фільтром. Все. Я так розумію, до завтра. Завтра вже я, може, на треку вже буду знімати. Зранку, я думаю, я спробую встати по темряві. Ранок почався, запарив собі чайок. Не чайок, може як він, мокачино і якийсь сублімат. В цьому я пам'ятаю, що це наче був норм. Якщо з ним щось не так, я відразу швиденько викидаю сюди. От. Значить, більш-менш поспав, ну довго спав, трошки пізніше вийду. Я вирішив не поспішати, бо я собі вчора ще додатково натер ноги, ще волдирі. І я розумію, що сьогодні я 40 км не відпахаю, просто мені не дуже незручно ходити, я от прохрамую. Вчора, походу, в мене була ноги зрозуміло, що коротше, волдирі на п'ятках і почали компенсувати. І тепер я натер мізинці. Коротше, сьогодні хизи, як я буду ходити, тому я вирішив трошки десь скорочувати в плані, піду там, напевно, десь аля пів маршруту, по 20 км на день буду собі топити. Треба зараз зайти тут неподалеку є типу Lidl магазин, або Aldi, просто Lidl о 7 відчиняється, Aldi з 8. Хоча ні, вже пів на 8. Коротше, я не поспішаю. Вчора, коротше, натягнув тент, якраз не натягнув, тупо забув натягнути тент. Добре, що хоч типу, вночі не було дощу. І я нормально собі поспав. Єдине, що ще літній спальник, мені здається, це було трошки занадто. На грані. Я підвдягнувся, вдягнув футболку. Спав в футболці, як не дивно. Можна було в флісі, але щось мені впадло було. Фліс класно виступав мене подушкою. От. І я собі класно цей. В футболці було більш-менш тепло. Трошки, може, здається, ноги підмерзли, в районі колінок, але так нормально. Якщо взяв демісезонний спальник, взагалі без проблем. І цей, довбаний, типа, експедовський килимок надувний теж не підходить. Те, що він у мене не лопнув, одна штука, типа, здвоїлася. Не прикольно на ньому спати, тупо іноді незручно. Якесь мене, коротше, з цього походу спорядження, розчарування в спорядженні, не знаю, там, килимок щось, типу, там, випучився. Кросівки натирають, не знаю, це типу сублімати ці, сам спальник це я, звісно, завтикав, це не моя проблема, це не проблема спорядження, а мене, я, в принципі, ризикнув, в принципі, норм, але можна було б трошки краще. Так от, подивимось, далі мені по прямій не буду йти, практично піднімається маршрут нагору, якщо видно, тут такий жовтий, коротше, маркер, але мені впало, я піду понад горою і вийду в магазин. На TMB я траванувся пюрешкою і зараз ледве не траванувся, тому я спробував інший сублімат, він норм, тому пюрешки, вони, до речі, повні, ідуть в утіль. Коротше, вони повні. Оце лайно викидається. Все, прощавай. Прикольний туман зранку. Майже вийшов на гору. Десь, не знаю, 8:30, щось таке. По часу. 8:45. Вийду на гору, там ще буде крутіше. Так, майже вийшов. Є. Те, що треба. Ось такі класні види тут. Фух, розстібнусь трошки жаркувати.
підніматися. Тут є ще такі штуки, типу направляючі. Я не знаю, показують мені нестачі гори. Мені здається гори, бо там 400 метрів щось в той бік. Ось ця гора, на якій стоїть ця вежа, на яку вийшов оглядова. Це десь 300 з чимось. Дуже круто. Туман. Ось вежа. Цікаво. Мені здається, я навіть себе бачу. Типа на вежі. Да, я бачу свою тінь. Ночував я, до речі, Онокорд. Якщо лівіти, ще піти, от десь отут за пагорбом, внизу там. Рюкзак кинув внизу під вежею. Дуже круто. Наступне, куди мені треба, не знаю, або туди, там можливо торговий центр, або десь сюди. Отут всякі лідли і магазини, типу, якщо я не помиляюсь. І можливо кудись отуди, за пагорби, так фу! Але я сьогодні буду поспішаю, саме тому я вийшов на цю вежу. Дуже круто, прям тут види. Загладитися можна. Я ще тут повтошу, не знаю, хвилин 15. Вон, до речі, покажу зараз. Там рюкзак мій лежить внизу. А оце ось лісок. Я тільки що йшов повз нього. Він явно висаджений штучно, бо там видно, що дерева в ряд йдуть. Просто в ряд. Ще покручусь. Клас. Роздивився ці позначки. Оця найближча гора, вона десь, скільки пишуть, 820 метрів до неї. Висота в неї 363 метри. Тобто я десь зараз на схожій висоті, може трошки більше. Метрів, не знаю, 400. За рахунок оглядової вежі. Інша цікава інформація. От туди, якщо подивитися, роздивився, десь отам, в 63 км є гора 863 метри. Я думав, тут немає нічого більше, ніж 500 метрів, але є. Причому 500 метрів десь отам, в кілометрах двох, 550 метрів щось є. Коротше, я ще досі проходжу, правда, повз вже цього містечка Морсбах. Отам гора на фоні. Це там, де я знімав на вишці. Коротше, піпець. Я думав, я розхожусь і стане легше. А мені, коротше, просто дуже погано. Ноги просто вбиті. Тому я розумію, що я заповільнююсь просто десь кілометрів по 10-20 на день. Сьогодні, напевно, може буде 10, подивлюсь. Бо в мене болять ноги, я все ніяк не розходжусь за скільки там півгодини ходу. Зайшов в магазин там внизу, купив собі ковбасу, сир, хлібу, яблук, йогурт після магазину відразу. І поки що зупинився на цій, такій бесідці. Хтось там може навіть, не знаю, вогнище розводив, чи то просто такий срач прибрали. Наступний раз зніму десь на горі, буду шукати собі, підшукати якесь місце раненько, щоб відпочити, просто я не дуже хочу ходити в взутті поки що. Іду посеред лісу, траверсую гору, там майже на вершині. Іду і випадково повертаю направо, і що я бачу? Якісь гномиків. Реально воно просто отут. Пеню хтось зробив, це прикол. Коротше, вирішив трошки подивитись. Там тут наче непогана лавка з непоганим видом. Там трошки далі внизу, зараз я розвернусь. І якраз. Там спуститись до дороги, там ще якесь пікнікове місце. Знав би, став раніше, просто я думав, там більш прикольно. Там непогано, така лавка зі столиком. Але я вважаю, там минулі місця були прикольніші. Вирішив зробити до цього місця, там мені кілометр залишався, такий парсок. І там щоб перепочити, посушити тут намет якраз на сонечку. Там є де посушити. Тут, де я зараз тут, нема. І ще хотів зняти, що мені було цікаво. Отут прям такий класний ліс. Отут намети ставити прям, не знаю, бомба. Я так розумію, влітку особливо, коли це ще зачиняється все деревами. Там були прикольні
місця прям галявинки такі, таке ж сама рівна, здається, звідси не видно. Якраз заліземо, така полянка, прям бомба. Зелененька і рівненька. Блін, мені показалося, це чувак, а це мій рюкзак. Короче. Блін, іду, і тут, до речі, тут нема. Купа цих, блін, веж, типу мисливських. А, воно є. Купа. Блін, я жодного разу ще не бачив ні дичини, ні якогось оленя, ні якоїсь косулі, лисиці, хоч що-небудь. Вон ще одна, до речі. Воно там заховано, блін. Прям купа їх, не знаю, там на одну галявину по декілька штук буває. О, вітряки. Раз, два, три, чотири, п'ять штук. А мені якось по дорозі і здесь туди далі. Подивимось. Ну, я так не напряжно зараз хочу посушитись, може щось піти водички, буквально так почилити трошки. Ног перепочинить хочу. Ой, не подобаються мені ці хмари. До речі, на відео вони не такі ж темні, мені здається, як насправді. Я вийшов з місця, де я перепочивав, хвилин 10 тому підходжу, зараз все якось темніше стало. Підходжу і мені в той бік іти, блін. Я наче таки спакувався, думаю, о, клас. Типу все таки спакував, все просушив, як треба. І тут, блін, я от не знаю навіть чого очікувати. З того боку, до речі, класна погода. Мені здається, якраз з того боку і дує. І це мене досить дивує. В плані, що з цього боку дує, а темні тучі там, бо за мною ніяких темних туч раніше не було. Тобто вони повинні було пройти спочатку мене, а потім дістатись туди. Але якось, блін, ні. Чи все ж таки дує в той бік, і їх туди потім знесе. Я дуже на це сподіваюся. Там вівці пасуться, але я інше хотів показати. І що вийшов, тут просто такий ліс. І тут хоп, проганяється такі доріжки. Трошки проходиш, оп, і не видно. Трошки проходиш в інший бік, і теж не видно. Там досить темно, причому. Цікаво буде навіть зайти туди подивитися, що там всередині. Кудись вона виходить. Мені здається, колись це навіть була дорога. Хтось тут їздив. Але, судячи за все, це штучно висаджений ліс, тому то вона тут і зберіглась. Що там в кінці тунелі? Зайшов за вітряки. Вам зараз покажу. Це оця байдура. Воу-воу. Не туди. А насправді я показував, коли що хмари. От я був за тими трьома. Ці трошки два дальніх. Чому це перший? Зараз покажу. А справа там другий. Маслая. Там якась типу хатина, я так розумію, під ним. Ну як, типу ця будка обслуговуюча. От. Запах навозу поки що. Я собі чмалаю. Я так розумію, кілометрів за 4-5. Спробую зробити ночівлю. Ну як? Я не поспішаю, але я не дуже хочу йти. Там якесь місто, а за містом буде озеро чи щось таке. Я би хотів десь на бережці стати і заночувати. Здається, оце вирощують ялинки, що їх засадили тут начебто на продаж. Дуже схоже. Там, мені здається, дощ йде. Я от, до речі, йду, тут щось намагався щось крапати. Я занервував, подивився, начебто навколо не пахне дощем наді мною. Я забув перевдягатися. Хоча поки що в футболці йти досить прохолодно. І це мене напрягає, а якось знімати рюкзак, вдягати куртку не хочеться. Такий типу проміжний стан. Я зазвичай за те, щоб типу йти, не вдягатися. Що краще трошки швидше йти. Хоча подивлюсь. О, цікава штука. Кому цікаво, ось тут паркан. А ось хтось викопав собі там таку... Та йоме, давай. Оп, таку штуку типу, під ним. Не зрозуміло хто. Може лис, може... Сподіваюся, що лис. Бо... Може я побачу хоч когось тут нарешті.
Поки що типу, пройшов якесь село, мені здається, останнє на сьогодні. Далі в мене буде вже спуск. Тут роздоріжжя, мені звісно, що наліво там позначка. Тут поля. Досить прикольна місцевість. І зараз буде спуск. І там треба буде витися джерело води. І я хочу стати там біля озера. Мені цікаво, чи знайду там місце. Часу у мене дофіга, тому я подивлюсь, походжу. Я реально дуже хочу типу, біля озера стати, заночувати. Це прям, не знаю, мрія, не мрія. Зазвичай це досить рідкісне явище. Може ще скупаюсь, але точно я там вмочу ноги. Хочу, щоб вони мене трошки відпочили. Такий от лісок. Не знаю, тут теж теоретично можна встати. Не сказати, що під кутом. Сильно кут є. Нахилу. Ось тут щось літають, якісь птахи. Досі ніякої дичини не бачив, на жаль. Думав на рахунок килимка. Типу, у мене цей експерт. Він досить квадратний. І наступний, я, напевно, якщо буду брати надувний, то він буде у виді гнилі кокону. І я подивлюсь так, щоб реально менше займав простору і менше займав ваги мало. Ну і якось я буду шукати більш, мені здається, а-ля літній варіант, бо зимою не так, щоб я взагалі ходок. Тому все перегорну. Я не такий, що прям зимній ходок, тому мені цікаво більш такі, як я хочу комбінувати теплий килимок з літнім спальником на такий демісезон, щоб від землі було не холодно і щоб він був не напряжний. Бо поки що в мене цей Sea to Summit, мені здається, він грам 600, а моя гармошка, не пам'ятаю, Thermarest 400. І не сказати, щоб гармошка не сильно була холодніша. Вона непогана. Єдине, що в мене там колись попала збракована, я завтикав її повернути по гарантії. І там був такий захисний ще шар, і він відклеївся. Можливо, я колись інвестую в такий самий новий, просто щоб він був з цим захисним шаром. Він начебто непогано так допомагає. Трошки покраще, тобто тепліше на ньому спати. Єдине, що плюс, я так розумію, всіх надувних килимків, бо ти фактично відчуваєш, що під тобою. Ти можеш спати на дровах, на кочках, а воно ця штука вирівнює. Це з розкладними килимками такого, на жаль, нема. Так, дійшов до кінця пагорба. Зараз покажу озеро. Хочу на пеньок цей вигребстись. Опа! І воно там проглядюється озеро. Ось воно. І воно туди вправо ходить. І вліво, мені здається, там трошки лівіше. Я спускаюсь до нього, мені здається, і там спробую заночувати там внизу. Тутеньки. Прикольно. Це прямо вони прикольно зробили, вони засаджують так дерева ось в цих штуках. Якщо комусь цікаво. Що це? Це не цвинтар. Давай так. Фух! Так повернула камеру. Швидко. І знов, до речі, воно там вишка, ця мисливська. Знов вони щось тут шукають, не зрозуміло що. Десь чую, начебто траса є. В далечині. Так, прикольно. Це озеро. Явно часто бувають люди, я бачу пластик. Я тут буду вставати. Скоріше за все, сюди хрен заберешся, там такий овражик, я спускався трошки в іншому місці. І там купа такого молодняка, їх пропрешся. Отут єдине таке нормальне місце, без нічого. Але мені досить непокоїть ця штука. Оця листя вигрібна, туди. І це зробив не я. Хер знає, хто це зробив. В мене питання. Трошки, до речі, блуканув спочатку. Я пішов як блуканув? Пішов за маршрутом, а мені треба було насправді спускатися там трошки влівіше, сходити з маршруту і спускатися до озера. І тому я в якийсь момент просто пішов вниз по горі, там була вирубка, і після цього там 20-30 метрів лісу, там явно не можна ставати, там під откосом і мало місця.
А тут от, може тут якесь місце. Подивлюсь, я так що хочу, щоб мене не було видно. Ну, типа, намет сам. Так, то вон там, мені здається, повинна в кінці бути. Там от в кінці плотина. І плотина, мені здається, повинна бути ще зліва там. Хизи, можна кілометрів теж пів. Може менше. Так, отут начебто більш таке чисте місце. Може і краще з дороги видно, але воно трошки кривувате. Я його бачив, але воно не сказати, що реально рівно. І поки спускався, до речі, там через ліс, побачив як. Вистачає кокушонів, тобто там явно хтось є, ну якась дичина є. Не просто так там ці чуваки ставлять ці свої вежі мисливські. Блін, от дивлюсь, все круто, але оцей схил, типа, не дуже. Вон там ще є місце, але тут якийсь типу аля брод, не брод, якось там ще мокріше. Треба там теж подивитись, зараз піду туди. Мій рюкзачок он там от захований. Оце зашибісь мене місце. Реально, тут я прям хочу заночувати. Дуже-дуже. Я заночую. Ранок біля озера, 6 ранку. Ми здесь тільки що з сторони озера, а з іншої сторони за лісу я чув оленя. Це гусі щось там. І ніфіга не видно. На камеру є гірше. А так я не бачу нічого. До речі, ранок я вже випився з намета. Заварив каву, думав, що в мене джетбол. Зараз доїть балон. Там взагалі понти залишались. Але закипіло, мені ще щось там залишилось. Наступний раз, я так розумію, все вже. Треба міняти балон. В тому боці, судячи за все, повинен бути світанок, але щось там не видно. Довбані гусі не давали мені спати. Піпець, які вони гучні. Просто неможливо. Зараз тихо, як не дивно. Один пролетів, мовчав. Поки в мене, напевно, кава остигає, я, звісно, що з кавою піду. Піду ж пошукаю сліди, типу, оленя. Бо тут же ж, типу, дорога на горі асфальтована. І було чутно, типу, копита, і потім хтось побіг вже. Там, через 3 хвилини. Я прислуховувався. Мені здається, скоріш за все там, бо там більш-менш полога хоча б. Тут прям такі високі схили. Звісно, що це олень, він може і типу, по таких схилах запертися. Але я очікував, що навпаки, він буде все одно з більш такого пологового заходити. Що тут ще? Така от долина. Причому, не знаю, ці водоплаваючі типу, птахи, і качки теж. Такі, гучні вночі, жесть. Не знайшов я слідів. Це, от, до речі, на горах, щоб підніматися, тут 20-30 метрів лісу, далі вирубка. Я так спускався вчора. Тут йде дорога. Можливо, я бачив сліди оленя, там прям неподалек, знизу від намета. Тут я не знайшов на цій дорожці. Що я хотів сказати? Десь він не так отут, внизу, воно жовтий проглядається. Я добуваю свою каву і ходжу тут по дорожці. Ледве вийшов, хизи, як вчора сюди спустився цей, типу, на цей берег. Жесть, тут не дуже прям зручно спускатись. От. Поки що ходив, дятла спугнув, на жаль. Він так стукатів прикольно. Що там ще таке? Зробив зранку вправи Вім Гофа, дихання, сесію. Не знаю, мені щось так після них холодно. От реально роблю, воно, ти прокидаєшся,
А після того, як так починаю трусити, може реально типу дуже... О, дятел. Десь там. Де дятел? Окей, нема вже його. Ну і хер з тобою. Мабуть, якісь звуки. Або птах якийсь, або олень. Ось дуже тихо йти. Блін. Віддалилась. Не чутно ж нічого. Ну, можливо, мені здалося. Зараз теж пташки співають. А десь без 26 о 6 прям, не знаю, наді мною, над наметом декілька штук було. Прям дуже сильно всі співали, я так прокинувся. Причому мені браслет каже, що я спав 2,5 години. Я так погано поспав, якщо чесно. Дуже погано. Мене, блін, ці гусі будили. Мені здається, вони як, перекликувалися один до одного. Коли літали, вони просто типу як ехолокація. Типу я тут. І в якийсь момент один десь напроти мене сів на воду. І ось цей гукав. І типу віддалявся, ну, плив, напевно, в боці того, в боці іншої групи, яка там здалеку щось гукала. Ні, немає нічого. Здалося. О, полетів гусь десь. Отакі звуки. Будили мене. Ось, можливо, сліди. Не виключаю, що це могли бути вчора палки, ну, бо міномет трохи далі. Зараз я ще пройдусь, десь я тут другий бачу. Це вже більш було схоже, бо ось. Бо я так палками не роблю, мені я тут не ходив. Все типа... Господи, наче сюди зайшло копита. Тут нема нічого. От, а намет мій, щоб розуміти, стоїть отам. Це, не знаю, метрів 15-20. Коротше, тому да, я міг чути десь тут оленя. От такі от справи. Це більш насправді схоже на правду. Ось якісь штуки, не знаю. Це просто... Ось може ще щось бути. Отут якийсь слід. Це вже взагалі пояс з наметом. Я так розумію, коли типу, олень, якщо він спокійно йде, то його теж хрен почуєш. А коли він якраз звалював, ну типу, то тоді я тільки його і чув копита. От. Що там у нас по часу? По часу 7:15. І я вже буду збиратись. Каву я попив, поснідав. Все, треба валити. Блін, такі звуки тільки що були. Все мені чується, коротше. Це от озеро, яке я біля якого спав. Там навіть в кінці видно плотину. Я до неї не дійшов. О, там така лінія. А я собі далі по треку. Я жесть кульгаю. Просто неймовірно. Сильно болять п'ятки, просто я дуже сильно кульгаю. Я там зупинився на зупинці, дивився, як типа
Може раніше поїхати додому, бо реально сьогодні або завтра. Подивлюсь, я зараз хочу дійти до іншого містечка. Туди 4 кілометри. І для мене це буде відсіч, типу, треба їхати чи не треба. Бо з таким типу, темпом, це не знаю, не дуже приємно. Мені просто неприємно йти. Ще типу, віддзвонився жінки, вона щось захворіла. Думаю, може типу, тоді зробити їй заодно і сюрприз. І собі типу, трошки загодити. Єдине, що мені не подобається, так це ціни на потяги. Типу з Кьольна мені до Амстердаму, ну, другим класом євро 60 чи 70 навіть. От. А в мене вже куплені сьогодні що вівторок, а в мене куплені на п'ятницю. Першим класом теж місяця за 60 євро. Всі полетіли. Ага. Ой. Тому мене трошки ціна, типу, стопорить. Плюс з'їв, коротше, ібупрофен. Я дуже сподіваюся, мене хоч трошки попустять. Бо навіть по місту так кульгати ходити не прикольно. Не прикольні види, круто. Ходити не прикольно, а види прикольні. Ой. Коротше. Подивимось. 4 кілометри мені покажуть, на що я здатен. І там я вже подивлюсь, скільки мені їхати, за скільки я доберуся. І на котру годину брати потяг, якщо брати. От. Ось все, поміж гір. Знайшов такий став. Ой, підніму, зараз палка впала. Це я десь на половині шляху до того містечка. Господи, качки полетіли і напугали мене. Так шкурнули. Ось тече річечка далі з цього ставу. Вниз там по долині. А я собі йду. Залишилось там, писали, десь менше 2 кілометрів до того містечка. Купа тут цих, знову ж таки, веж мисливських. Мені здається, я навіть бачив з одного схилу, ну там він такий був откосий. О, до речі, мисливська вежа. З одного откосу були ці сліди. Ну, типу, явно там хтось чи проходив і не дуже схоже на людину. Мені здається, були там якісь відбитки копит. Ну, такі, я б навіть там з палками, мені здається, не забрався. Настільки був крутий схил. Що такого я хотів ще сказати на рахунок? Ноги трошки відходять насправді. Не скажу, що мені супер приємно стає йти, але хоча я можу йти, тому подивлюсь в цьому Гершті, в цьому містечку. Реально, які плани далі. От. Прикольна така долина. І дуже піпець холодно. У мене мерзнуть руки. Мерзнуть дуже сильно руки на палки тримати. А я йду так, намагаюся трошки поспішати, щоб розігріти, кров поганяти. Але все одно такий туман і досить морозно. Я якось очікував, що вже скоро буде світати. Ну як? Що це, 9 зараз, щось таке? 9:10. Я очікував, що буде хоч якесь сонечко, ну, навіть крізь тучі буде гріти. Але такий туманчик невеличкий є, це значить холодно і вологість 100%, якщо туман. І воно так досить додає морозі. По руках так нормально б'є. Пройдусь в тиші. Просто покажу, що тут. Цікава така долинка. За рогом покажу, що і виключусь. Що там?
Річечка з нього біжить. Впадає в цей встав. Чую десь машину далеко. Тобто, значить, десь траса. Може в кілометр пів. Як траса, дорога. Трас тут не так що багато. Хоча біля того містечка, наче тема якраз і траса і проходить. А, це, до речі, насаджені ліси. Штучно, дуже рівні, коротше, ці полоси. Але фіг зна коли їх саджали, фактично, якщо такі високі сосни. Жесть. Ну це років, не знаю, 20-30 точно, мені здається. Там навіть якусь трубу проклали. Мені здається, була річка. Зараз буду проходити дорогу туди вправо. І от тут вона продовжується річки. Продовжуємося. Річка біжить внизу. Теж, ну, тупо реально, як в тих Карпатах зроблено. Так само так. А тут, мені здається, якось більш непомітно. В Карпатах якось більш свіжі насипи зазвичай. А тут прям видно, що це дуже старі, типу якісь ці бетонні труби. Там якась галявина. Походу мені прямо. Можна спуститись. Та прикольна така типу долинка. Захотілося зняти. Якраз тут був це типа вишка ця. Я трошки внизу просто поставив на треногу і зробив пару панорам. Дуже прикольно виглядає. Все думаю, чому мене не щастить на дичину. Типу пару варіантів, просто не щастить. А по-друге, ну може я не завжди уважний. Все ж таки йдеш на треку і іноді дивишся під ноги, іноді мапу, іноді щось типу на один схил тільки дивишся, а може там на другому щось лазить. Наприклад, справа вирубка, ну і така стара. Не сказати, щоб я туди дивився. Ну, толку туди дивитись. А може якраз там якась дичина й лазить. От. В принципі, оленя зранку чув, але я не бачив. Теж якби плюс. Ну, хоча б щось тут точно є. Ну, або я не знаю, хто ще тут є копитний. Я не думаю, що це якийсь дикий кінь. Тому або козуля, або олень. В принципі, вишки, я так не розумію, реально не просто так тут стоять. Де гель поїхала. Фу, голод піднявся, жесть. Знав би, зняв би з себе, блін, фліси, типу, нижні поножні штани, трансформував шорти. Тут підйом 45 кул, типу. Там в паралелі я спочатку по ньому пішов, а потім подивився мапу, причому там вказівник наче був туди. Потім подивився мапу і GPS сюди. Там спочатку було завалено, а потім цей дикий підйом. Альтернатива, я так якось спочатку пішов, значить трошки менш полога, але все одно. Починає виходити, ну я знаю, виходити сонце, воно не тепло, але починає парити. І оце проблема. Тут начебто якась кафешка, а взагалі зараз боси йду. Ну, мало того, що кафешка, ще тут, мені здається, типа якийсь витяг цих кабінок. Ау, по камінчиках іти. От. Що це? Хизи. Я от ночував тут, здається. Потім пішов. Оце ж
Гесперт Блокгаус. Ось от тутоньки. Оця точка. За скільки тут кілометрів? Не знаю. Блокгаус, є тут Блокгаус? Майже 500. 492 метри. Кафешка зачинена. Оце далека велика дупа. Я хотів тут підзарядитись. Вон там я бачу електробайки чи що це. Просто електробайки підзаряджати на розетки. І я тут, напевно, заряджу, собі цей. Підзаряджу телефон. Дорога десь повинна була підніматись тут або тут. Ну начебто, якась GPS. Я не знаю, де воно. Там, мені здається, все ж таки реально якийсь є витяг лижний. Чи не лижний, ці кабінки. Я якось йшов і бачив. А мені здається, цей підйом, який я піднімався, це чисто для лижників. Тому що я бачу лижі, вели, ну чисто таких спорті гайс. Хто тут приїжджає на зиму. Ау! Ну насправді не так боляче, просто неприємно ходити босяком. Типа по таких камінчиках. Але воно просто колиться. Це не боляче. Я, здається, розходився нарешті. Але не знаю. Ще подивлюсь. Поки що нормально йдеться. Може це подіяв ібупрофен. Ау! Наступив на камінчик. Воно все типу такі в димці. Це, мені здається, ще типу туман, чи якраз вже починається ця димка після ранкова, коли сонце починає гріти всю цю траву мокру. Воно починає парити. І тому мені вдвічі було тяжче тут підніматися, бо якраз виходило сонечко, і я наче був, не знаю, в бані або в сауні. Фух! Норм. Від шуридів. Отут вже нормальний підйом, не знаю, ну, градусів 20. А там далі такий спуск ходить. Ось. Прикольно. Там ніфіга, мені здається. Ну, на камеру, до речі, видно. Мені здається, краще трошки, ніж мені очами. Пагорби. Хоча десь так само. Але видно, що така затягнута погодка. Вийшов на якийсь перевал. 383 метри. Просто покручусь. Типа підйомнув звідти. Тут якась бесідка, не подобається воно мені. Тут я кинув рюкзак, просто щоб посушиться на сонечку. Далі піду покручусь. Там типу за GPS начебто непогано повинна бути оглядова типа точка в той бік, вліво. Ось там якась вирубка. Якась фігня там. Поки що себе покажу. Дожовий сир. Попив водички. З минулого разу, мені здається, я прям рюкзак не спускав. Взагалі. Ні, там... Да, не спускав. Не, спустив. Раз я одномазав руки. Відразу типу, підняв і пішов. Причому відразу майже там від нової стоянки. Це було годину-півтори назад. Ну так нормально так вчкурив. Ну, в плані нормально задав темп. Трошки побалює мізинець на лівій нозі. П'ятки так вже більш-менш звикли. Але я не знаю, я хочу сьогодні подалі зайти. Щоб в мене був завтра варіант поїхати, можливо, додому. Це я ще подивлюсь по своєму настрою. Але є така штука. Є така вірогідність. Ось і готовий майданчик. Це собі напруга. Я, звісно, сюди підходити не буду. Чіпати цю штуку. От можна подивитися. Вон там коні справа. Випасаються тут, напевно, теж. Знов ця, вежа. Там прям теж така траса. Внизу, до речі, якесь село. Лівіше там за деревами. І не знаю, значить село таке немаленьке. Там є і зупинка, нормально все.
таке, ну не знаю, там скільки хат. Ну багато, і виглядає воно не таке, що забите. Типу ні хрена нема. Ні магазину, ні, коротше, кафешки. Я що хочу кафешку, не стільки їсти. Хочу позарядити телефон, в мене є пауербанк. Але пауербанк я реально бережу. Бережу, коротше, ну хизи. Якщо, звісно, що до завтра, ну, додому поїду, зберуся, то пауербанк пофіг. У мене він там, я вчора зарядив повністю телефон. Не знаю, скільки там в пауербанку залишилось. Але, напевно, не так багато. Телефон це 5000 мА. А пауербанк 16. Але там приписочка, мені здається, якщо заряджати 3,7 вольта, а це якраз тим, як заряджається телефон, то тоді це 10 тисяч. Тобто це на повністю 2 заряджених телефони. Один раз я вже підзарядив, ще залишився один раз. В телефоні, мені здається, заряду 50%. Ну, це ще на день точно вистачить. Може до ранку ще трошки. От. І пауербанк один. Тому я би хотів десь зарядити телефон. На жаль, байдула кафешка мене там підманула. Там були типу, зарядки для велів, але вони тупо не працюють. І я тоді просто плювався, і там була ще типу, розетка в, типу, ну, з боку в стінці, і вона теж не працювала. Поплювався, що поробиш, коротше, нічого. Щось тут іноді, там одна машина тільки проїхала. І все. Сьогодні, до речі, бачив 2 машини, але це було на трасах. Поки що жодного разу на якійсь такій просілковій дорозі не бачив машини. Жодного. Типу, скільки ходжу в Карпатах, я думаю, хтось би по-любому проїхав, або якась машина стояла. Тут взагалі нема. Типа, от по таких іноді щось їздить, я так розумію, раз на півдня. От по таких, як ця, взагалі ніколи нічого не їздить. Хоча іноді я зустрічав сліди, не знаю, там денної, двохденної типу, давнини, типу, ну явно, що хтось проїжджав. Але хз, нема. Нема тут машин, наче якісь, типу, є типу, села, є наче люди, а наче все мертве. Ну таке, типу, зупинилося життя. Для мене, як міської людини, це прям дивина. Причому, ну, попахує цивілізацію, типу асфальт, в горах, все круто. Але от прям нікого. Для кого це зроблено, наче, не знаю, якісь села, типу, призраки. Привиди, чи що воно там. Так, почвальохав я далі. На підйомі від цього. О, чувак, з собаками наганяє. Там от. На підйомі від села, на якому я думав заночувати вчора ввечері. Фактично я обійшов вчорашній свій план. Ну, я щось стою на один день, тому що я ногу пошкодив. А зараз я, коротше, іду і думаю встати там біля озера, ближче до селища, до такого містечка Марінгайде. Там є, коротше, цей залізниця. Ну, по-перше, було б знов прикольно стати біля озера. Дуже сподіваюся, що гусі мене там не будуть тероризувати вночі. От. Ну, на такі висоти, до речі. Не знаю, на якій зараз висоті. Авто виглядає як по 500. Там вітряк в далечині. Досить сухо. Води внизу набрав. Зайшов вже в це селище і поїв шніцель. Якісь там збігалися невеличкі. Спробував 2 розетки, вони там не працюють. Тільки чувака, коротше, хотів попитати, кажу, ну на телефоні, там, я взагалі ж німецькою не шишир, і ну, він там довго пояснював, що я хочу взяти, хтось написав в Ultrasafe. А тут типу кажуть, ну думаю, так, окей, 2 розетки не працюють, можу я запитати, типу, написав там, чи можна у вас підзарядити телефон. Зайшов один клієнт, окей, другий, третій. І коротше мені нема коли вклинитись, вони там свою німецькою шпалять, шпрекають. А я такий типа, окей, думаю, поїв, пофіг, піду. Ну хоч типа поїв і зарядився таким шніцелем. Досить дешево, там, я так розумію, я там по відгуках дивився. І я майже не вийшов від маршруту. Я просто зробив альтернативу. Там що так було по місту, що так через цю кафешку.
Я хочу вибрав кафешку. На 12 євро заправився. Так що ай-яй-яй. От, тепер зараз йду. Тут якийсь можливо типу потічок чи що це. Ну, води мені не треба. Я скажу все більш просто зараз поспішаю, начебто йдеться. Поки йдеться, буду йти. Зараз ще не так пізно, без 10:04. У мене десь години 2:20 до того, як можна робити ночівлю. Ну, можна, треба. І було б реально круто, якщо б я встиг до озера. А от туди так чльопати непогано треба. Ось такі от води тут. Іду пороздивляюся по сторонах. Так, що ще? А нічого. Це типу маршрутний, тут ще паралельний якийсь. Іде такий а-ля хрест. Хрестовий маршрут. І там ще бачив типу, таке ще колесо. Називається воно якось Strasse van Arbeid. Я це переклав для себе. Ну я не перекладав, був перекладачем, але треба напевно було. Фотка є. Але я для цього це переклав як типу траса працівників, чи щось таке, чи дорога робітників, бла-бла-бла. Може хтось колись типу, як їздив кудись, ну там на працю. І типу це з давніх часів а-ля залишився такий шлях. От. Треба погуглити. А, там десь була така табличка, мені здається, там воно приблизно 280 кілометрів. Типу цей маршрут. Я не впевнений, що він кільцевий, але може типу, просто як маршрут. Типу від точки А до точки Б. Там якась дорога внизу. Знову ця вишка. Так. Перший раз бачу прям курячу ферму. Ку-ку-ку-ку-ку. Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. 100 років вже курів не гонять. Алло. Прям мається це а-ля вільний випас. Типа це не прям якась бройлерна, а прям вільний випас курей. Причому навіть там, блін, дві всі стоять. Ха. Кури порозбігалися. Окей. Якась мамаша з дитиною. Щось вона з кастелем лазить. Дивіться, щоб я курей не спиздив. А я спижу. Тільки відвернетесь. Ось так от. Подсуплю, дай Боже. Так. Курка. Іди сюди. Мені вечеря. М'ясо треба. Топ-топ-топ-топ. Так, що там? Поворот. Наліво, поворот направо. Куди мені? Случай за все туди. Там знак, там інший знак. Окей. Фу. О. Можу спокійно йти по дорозі, все одно ніхто не їздить. Якийсь дивний прапор. Перший раз таки бачу. Може якийсь провінціальний. Ну, типа німецька провінція, всі діла. Так, ну і вниз. Ці стежинці. Блин, палки, напевно, треба було б задіяти. Окей. Так, з скільки там мені залишилось по часу. На сьогодні не так багато. Ще десь 1,5 годинки. Тому треба вже потроху подивлятися, напевно, де стояти. Ну як, за півгодини. Після 5-ї, я думаю, треба починати вже дивитись. Може подивлюсь на карту, якщо доходжу до все ж таки до озера, то стою там. Якщо ні, то ну як вийде. Куди мені? Походу сюди. Все ж таки. Фух. Вийшов трошки наверх. Там ще одне озеро, вон там воно. Але я його обходжу, як обходжу? Фактично, ой, палка впала. Фактично це воно те саме озеро,
Воно десь там, ось там воно далеко збігається з тим, де я хочу ночувати, ну типу мені по треку йти. І там воно таке дуже широке, розкидисте, типу, не хочу сказати, що фьорди, але отак воно типу, по долині там розвивається дуже сильно. Вирішив зняти. Ну, сюди, звісно, я не піду. Фух. Такий підйом під кінець дня, блін. Не люблю. Не люблю це під кінець дня, підйоми. Ти втомлений, хочеться типу, навпаки спускатися кудись, а ти прешся. Прешся вгору. Ну, так наче норм, якась вишка. Я не розумію, телекомунікаційна. Свідок я не включаю, бережу заряд. Подивлюсь. Так. Починає холодіти, я думав зайти наверх і там десь вдягти, типу, фліс піддягти, бо ну так собі холоднувато стає. Коротше, вирішив просто перепочити, подивитись. Тут така вишка, там здесь закрита. Просто мені цікаво стало, що вже майже 5:30, майже, ще не 5:30. Тут наче непогана галянка, тут я бачу машину паркують. Ну як, отут класно стане намет. Але подивився, що мені зараз ще залишилось 1,5 кілометри, 2. Це спуск до якраз буде цього озера. І я встигаю. Єдине, що не знаю, як там, де там стояти. Минулого разу я теж там шукав. Але я так розумію, півгодинки я там. Якраз 6 на 15 хвилин знайти щось на місце. Що там? Є там що? Нема. Не видно ніфіга. Просто думаю, мені здається, десь воно там внизу. Там походу нема. Значить, далі. А може і там, просто тут не видно ніфіга. Окей. Тут прям лісоповал такий, ніфіга собі. От, а там в кінці воно такі зелені штуці. Це типу сіно зібрано в такі типу кульки, не знаю як це назвати. Такі типу в пластику. Там гниє, я так розумію. Ну, скоріш за все. От. Трошки почав заговарюватись, бо втомлений під кінець дня. Я не повторюю якісь штуки. О! Що це за хрень? Що тут мертві тіла? Не буду розкривати, мені впаде. Мені здалося, що ці вежі хтось є. Ну як, там якась шняга стояла біля неї. Мені здається, вон якась ще штука тут. Що це за пластик? Просто якийсь карбюратор, конденсат. Окей. Тоді я напевно зараз почвалаю швиденько. Можу встигнути щось собі, типу, навіть через готувати. Хоча шніцель досить був ситний. Я, в принципі, я дивлюсь, я ж йду на шніцеля, коротше. Вон якісь типу штуки. Ну це сміття збирачки. Така прохватка, типу, щоб не нахилятись. Якась чемна людина. І так, ось я вийшов до озера. Досить вчасно. Десь без 15:06. Єдине, що мене трошки непокоїть, що я не бачу прям місця, де можна стати. В плані, я бачу дорогу, яка йде, і мені по ній треба йти, отам десь огинати, може там навіть далі огнати. Але я не бачу таких містяків, я бачу тільки скос. Оце проблема. Хоча може отам от є щось, отам на цьому п'ятачку, там щось може і буде. Але тут досить далеко. Тому не факт, що я взагалі буду знімати вже типа стоянку сьогодні ввечері, бо явно як приходжу, мені треба розкласти намет і типа їсти, пити, зуби чистити, коротше, звільнитися жінці. Тому може це все на сьогодні. А завтра я вже буду знімати знизу. Ну, або подивимось, якщо типу, буде ще вдосталь часу, то я, звісно, що зніму ще сьогодні. Дуже сподіваюся, що ніч буде без гусей. От. І я собі нормально висплюсь.
Хоча, можливо, навіть буду спати в шортах, бо накидувати футболку мені так, типу, не супер класно було. Шорти сухі, типу, я вважаю, що спати можна. Ну і чисті, це головне, не хочу дуже сильно пачкати спальник. Хоча, напевно, йому час вже його якийсь будемо попрати, бо літком я йду на Куслейде в Швецію. І там явно мені треба буде літній спальник. Навіть не враховуючи, що там типа північ, майже полярне коло, чи щось таке. Я знаю, що буде полярний день. Я дивився вже там, де я хочу типа ходити. Так, я бачу, вже тут якась дорожка внизу, зліва є якийсь знак. Де знімаю на знака. Буде виключатись, що вони тут пишуть. Та-та-та-та-та. Звісно, що мені туди направо. Там лавка якась є. Теоретично тут можна стати. До речі, біля цього знака. Або може там біля того. Що у нас пишуть? Так, підніму. Марінгайда 14,5 км. Нормально. Ну там інше. Ох, ніхрена себе, цей Берхенштрат щось. Бергенаунштадт. 15 кілометрів. Це там я поряд з ним їв шніцель. Ну, можливо, там 13 кілометрів. Тобто я звідти ще 13 кілометрів підпіляв. Нормально я сьогодні так дьорнув. Нормально. Так, йду в протилежну сторону від маршруту. Але подивимось. Виглядає поки що дуже класно ця полянка. Це якась типу меліорація, що це таке? Щось типу про воду. Так, хто знає ельфійську, той прочитає. Я думаю, 4К вистачить. Ставте на паузу. Вон я ще тут підніму. О, і все. І цей знак. Тут щось. А, це смітник. Оце от смітник просто. Алло! Я не вбився, тут жили, блін, наросло. Якась типу стара дорога, я зараз піду назад і там буду розкладати намет. Бо тут є отам, зараз покажу синій знак, і він тут щось там по-німецьки, ніщо ширку, вже транслейт перекладає, але так, ну хреново, дуже хреново. І єдине, що мені зрозуміло, що мені здається, ну типу вони що забороняють заходити, ну типу спускатись до озера, мені здається, що така чугуна собі насправді, захиснички. І типу, ну, щось погано. Коротше, для тих, хто знає ельфійську, можете перекласти. От. Так. Ой, щось тут такого. З такого, що тут є. Типу туди не можна спускатися, бачу, що дорога прохожена, чи whatever. Пару велосипедистів тут ще проїхали. Коротше, типу, якось внутрішнє коло не можна. Ну, типу, начебто. З того, що я зрозумів. Тому я думаю піти на цих пагорб. Там є прикольне це ж місце, знайшов. Далі трошки розчищається дорожка і можна стати. Можна стати там. Фактично буде видно озеро, оцей рукав. Трохи далі за дорогу воно продовжується. І там я стану. Єдине, що з водою, я не знаю, я все ж таки, напевно, зараз спущусь, не беру собі. До набору поп'ю. І наберу. У мене вистачає, але якщо зранку свято ходити, вниз спускатись не хочеться. Типа я встану і приготую щось поїсти. Зуби треба почистити. Сьогодні зранку. От. Прикольно озеро. Спущусь, напевно, зараз з камеру. Завтра я там буду проходити. А поки що поки є. Що тут у нас? Це вони типу роуфіші. Коротше, якісь окуні чи що. Сьогодні в лабораторії. За це типу вимірюють якість води чи щось таке. Так, звісно, тут вставати не можна, бла-бла-бла, щось. Але я бачу там вон, серветки. Що як завжди, люди як люди. Люди у нас сюди люди.
захист природи. Як же круто, але не завжди працює. Ого, он досить глибоко. Відразу так починається схил. Реально, глибоко тут. А от там плотина. Справа. Давай прокрутимось трошки. Вон там вона. Досить тихо. Блін, я бачу качок. От там качки. Ні! Безсонна ніч. Круто. Вийшов, коротше, на своє місце ночівлі. Покажу. Не самий суперкласний варіант. Треба трошки опуститись, видно буде. Тут, в принципі, така ложбинка, що можна встати. Як мінімум вистачить на намет. Ну, я зі спальником там влягусь. І ожини нема. Це головне. Піднявся я, звісно, що звідси. Оце отрог. І я десь, мені здається, спустився. Спустився я отам, спускався. Отам знімав, типу, якийсь знак. Потім так траверснув. Типу туди піднявся. І мій завтрашній маршрут туди, мені здається, кудись отуди. І там далі будуть, типу, іти далі. Якщо я не помиляюсь. А може навіть мені треба буде огорнути цю штуку. Огорнути цю штуку і піти отам вийти. Не знаю, не дивився мапу. Головне, що я вже піддягнув фліс. Стало тепло. В принципі, в мене час є. Все. Всім добраніч. До речі, якщо хтось досюди додивився, підписуйтесь, ставте лайк. І я буду дуже вдячний, якщо ви напишете коментар. Коротше, сумнівався, їхати завтра і не їхати додому. Реально думав. Але зараз я вирішив, що точно їду. У мене от проблема. Коротше, дуга тріснула. Я не знаю коли, не знаю як. Але з таким я точно не піду далі. Сьогодні вона ще тримає, а завтра я хази. Типа, я не ризикнуся йти з таким наметом. Я не дуже хотів його міняти, насправді, він не задовольняв. Вдома в мене є запасні дуги. Я колись їх знайшов в Карпатах, так і не зміг знайти хазяїна. Типа, питався в відео, мені здається, типа, ну, щоб люди, може хтось знає, де саме. Але так не знайшов, лежать вони. Я перевірю, чи підходять вони до цього намету. Якщо підходять, супер, в мене влітку буде з чим іти на Кунслейден. Якщо ні, окей, можливо, я собі придбаю новий намет. Все прям зорі зійшлися. Можливо, я нарешті куплю собі якийсь легкохідний, типа Darston Gear. Я придивлявся. Там є на одну людину, є типа півторушка, є що вони двушку зроблять. Буквально, от, не знаю, через місяць вийде. Я подивлюсь, мені дуже цікаво. Але можливо я візьму собі 1+. Якщо цей не вичухає з дугами. От такі ось справи, блін. Коротше, да, 6:25, я виходжу. Ночував отут. Мені здається, все. Там де світло, там де я стояв. Був невеличкий дощ вночі. Я виходжу. І сьогодні повертаюсь. Коротше, оце мені треба туди, там прям довго треба йти. І потім повернутися. І йти туди. І там далі той рукав ще пройти. От. Тут начебто є десь дороговихід. З GPS-мапами тут дороги нема. Хоча тут явно якась їжджена, ну як. Років 5 тому. Їжджена дорога. Далі там воно переходить в кущі і спускається. От я і хочу йти і спуститися. І піти. Ну і коротше, оцю штуку гнати, мені здається, дотиль, ну хвилин 25-30. Коротше, такий нефіговий рукав виходить. Ой, стержини тут дофіга. Так, ось все, плотина. І вона впадає в озеро. Ну як, впадає.
Типа одне озеро впадає в інше. Це типа злив, я так розумію. Не можна. Так, зливається. От, а ми підемо далі. Да, класні види, взагалі бомба. Оце довгий цей рукав. Там він далі продовжиться. Зараз я піду до краю. Тут, я так розумію, невеличкий якийсь рукавок. Лавка, роздоріжжя маршруту. А сама, ну, типу рукав проходить далі. Там ще за рогом буде. Це не факт, що прямо видно. Зараз я підійду, ще подивлюсь, скільки мені там залишилося йти на маршруті. От то я спав отам, от під цими, коротше, соснами. Зайняло це сюди вийти 30 хвилин, до речі. Може, якщо б там не знімав, може 25 би впорався. Ну майже 30. Коротше, от так от, не дуже близько, щоб розуміти, наскільки великий рукав. Ну тепер цей рукав буде далі. Типу озеро. Він більш маленький. Після цього я піду там по маршруту, якийсь мені треба звернути. І я ще на одне озеро втраплю, яке перед містом. Але воно буде поза маршрутом. Ну, в плані оцим жовтим. Там буде, може, оці чорні якісь маршрути. Але зі свого цього панорамного маршруту я зійду. Хоча згадав, тільки що пробігав чувак з собакою. Нагадав мені, вчора йшов ввечері, вже спускався якраз до цього озера. Я бачив 3 мужичків. Ну, мужичків, я не знаю. Мені здається, вікова категорія 50-60. І вони собі спокійно так трусою бігали по горах. Я якраз спускався вниз, ну як так, полого. А вони вверх такі галашматили, не поспішаючи. Молодці, я тоді такий респект. Теж так хочу в такому віці робити. Десь типу на треку бігати. Ну не явно місцеві, типу, вийшли на пробіжки 3 другана. Ну, клас. Круто, коли люди, типу, з віком все одно займаються спортом. Ну, не факт, що це спорт, просто фізкультура в даному випадку, я вважаю. Бо вони там явно не хотіли щось побити, рекорди. Просто робили це для здоров'я. Дивіться, ж колимага крутиться. Вітряк. Коротше, піднімаюсь, від якогось села відходжу. Цей схил, мені здається, 450 метрів, щось таке. Ну, може нижче. Тут, на жаль, я не зміг розібратись за мапою. Якийсь старий шлагбаум. Досить холодно. До речі, вже не так холодно, бо я зайшов в лісок, закриваю від вітру. До цього піпець, зняв фліску, коротше, штани, типу, зробив штанів в шорті. Потім підйомом було жаркувато, думаю, окей. Навіть зняв фліску, посидів, думаю, поки там перевзувався. Думаю, окей, значить норм. Прохолодно, але типу, я зараз йду, поспішаю і буду як грітися за рахунок ходи. Коротше, вийшов там на те село, там ці схили, воно все продувається. Піпець. Коротше, а от зараз зайшов в лісок, нічого не дує і норм. Не скажу, що прямо мені супер холодно, ну, від того, бо я дуже обожнюю от такі лісочки з таким мхом. Блін, там взагалі нічого не видно. Це заросший. Але це все, коротше, насаджено. Вони тупо в лінію йдуть. Жить. На жаль. Ну, все одно прикольно. О, тут знову виходиш, коротше, за ялинок і починається. Дує, холодно. Жесть, але поки йдеш, воно якось гріється. Не знаю, мені здається, я один такий прибаханий, більшість людей все одно якось вдягає якусь куртку. Я, в принципі, не відносив від вітровки. Але поспішаю потім вдягати, знімати. Якийсь момент почнеш спускатися, перестане дути, вже почнеться так більш-менш тепло. Плюс реально холод мене підганяє, щоб не затримуватись. Зроблю жінці сюрприз, приїду завчасно. Чому я так, типу, як там є, якщо вечірній потяг брати, то
то типу повертаюся я додому. Я не знаю, там об 11, а я хочу повернутися додому о 5. Так. Що, зробимо такий крутий реверс. О, вітерчок. Я відійшов вже від тебе. Так. Ну все, починається спуск. Десь тут повинен бути трошки далі роздоріжжя, з якої я повинен зійти з маршруту основного і піти, до речі, дорогою працівника. Типу, як Straße der Arbeiter. Ось роздоріжжя, оце основний маршрут уходить туди. Дорога робітника закінчилась раніше, я не очікував. Ось там є ось маршрут X. І мені їм якийсь червоний. Ну, червоний я багато їх бачу. Вони якісь номерні зазвичай. Тут я номеру не бачу, але піду. Тільки що вперше пробігла білка. Я хоч щось побачив в Німеччині, хоч якусь дику тварину. Білку. Оце так прям бомба. Причому так смішно, у мене біля дому я на пробіжці кожен тиждень бачу оленів чи козуль, не знаю. Тут, блін, я лажу, типу, хрен знаде, просто не знаю. Дичина, типу гори, не знаю, озера, машин нема, нічого нема, ніфіга нема. І, до речі, ще що згадав. Там бачив малюночок, тут типу начебто бувають ще кабани. Щось я взагалі про них не подумав. Там про лисиця, олені, бла-бла-бла. Зайці, до речі, тут якісь, здається, є якийсь польовий заяць і ще якийсь заяць. Я там по-німецьки не дуже, типу, німецьку читаю. Але там Field Gans, не Ганс, боже мій. Не пам'ятаю, як заяць. Воно схоже на ірландською і німецькою, тому типу, я там викупив. Напевно, Field це польовий. Ну, і вхожий він на звичайного зайця. Ще якісь там чи зайці, чи кролі, чи лисиця. Коротше, все по класиці. Добре, що хочу без ведмедів. Вовків, до речі, там не було вказано, тому, я так розумію, тут безпечно. Бо більшість вовків, з того, що я десь читав, я там перекладав знак, десь на сході Німеччині. Якісь там, наче навіть на якомусь спеціальному полігоні військовому, там багато їх. Виходжу до цього озера, як біля цього міста. Воно називається Бругер Талпере. Іранською я прочитав це як Брюхер Талпеєре. А в Німеччині, тому Бругер Талпере. Ось таке воно розкидисте. Воно таке кругло-кругло. Так. Судячи, це маршрут X, маршрут А5. Цих маршрутів А прям купа. Не буду підходити. Мені треба його обійти. З такими темпами, як я йду, то я можу навіть о 9:20 сяду на потяг, бо зараз 8, то я думав о 10:20. Я бачу, я так дав дьору. Зараз піду, може встигну. Типа раніше приїду в Кьольн, по Кьольну полажу. Цікаво. Бесідки, нікого нема. Поки що навіть собачників не бачу. Хоча це основна аудиторія зазвичай таких тропок. Це, вдається, не просто озеро. Це ще й дамба. От такі от пироги. Я не знав. То вони тут електроенергію качають. Цікаво. Хотів зробити панорамки. Такі, ніфіга. Круто. Стану там, де цей чувак, можливо, там людина, пороблю панораму, чи тут зробити. Їду в потязі на Кьольн. Серед фактично схилів і гір. Це, напевно, одне з останніх відео, чи останнє. Попрощаюсь з цими горами. Реально прикольний трек, але спочатку ми підвели ноги. Ну як, я можу назвати кросівки, якщо це вважати за спорядженням.
потім трошки спальник підкосив, ну так, по мінімуму жити можна. А в кінці намет, коли я вже думаю, окей, начебто я наганяю, те, що я йшов. Типа в наметі, в дугах тріщина. І я не знаю, я з таким наметом не готовий йти. Якщо він поламається завтра, десь, типу, коли я буду ставити намет наступний, типу, ночівлю, це ж неможливо просто. Тобто, коли я спочатку сумнівався, потім думаю, ну окей, начебто все, типу, сходиться. Все, я там можу зрізати кілометрів, не знаю, 15-20. Заїхав в таку ложбинку. Коротше, класні краєвиди. Ну, коли намет побачив тріщину, типу, в дузі намета, я думаю, ні, ну все, це знак, коротше, треба валити. І ось я їду додому. Зроблю дружині сюрприз, вона трошки прихворіла, я вже казав це. Ще купив, коротше, ковбаси докторської в Нідерландах, і днем з вогнем не знайдеш. А тут виявляється дуже легко їх взяти. Зайшов в великий маркет, який був при О, ніфіга, це таке місто. Там прям схили, церква. Прикольно. На жаль, знімати нічого не можна, бо ти їдеш просто крізь будівлю. Всім привіт, мене звати Тимур, також відомий як Сірдір. Якщо ви додивилися до цього моменту, вже підтримали канал. Я ще попрошу вас про невеличку послугу поставити вподобайку, підписатися, натиснути на колокольчик. А також дуже вдячний буду, якщо ви залишите коментар під цим відео. На рахунок підтримки, яка вигідна саме для вас, в мене є 10% знижка на все спорядження, окрім орендованого в магазині Горгани. Також є одноразові донати у вигляді сервісу Buy Me a Coffee або Patreon. Посилання я наведу в описі до відео. Якщо цікаво, можете написати в коментарях, які ще, можливо, вам треба промокоди. Я спробую домовитися з магазином або сервісом про промокоди на знижку на якісь спорядження, може сублімати, якісь сервіси. Пишіть. А тепер до самого треку. На рахунок складності, я би сказав, що це дуже нескладний трек, особливо якщо там не брати 40 км на день, йти там 20-30, ну 30 це так, типу, для середньої людини, думаю, більш-менш важкувато буде, але все одно можливо. Висотність невелика, перепади вони такі більш пологі, хоча іноді бувають під 45 градусів, там пару разів було, але не це прямо в Карпатах, що ти можеш 200 метрів так іти, зазвичай це максимум 100 метрів такої дупи. І вона там один раз на день. Більш-менш полога, схили, пагорби, гори, їх відносно мало. Але вистачає. Дуже класні краєвиди. Промарковано це все непогано, хоча в мене є там відносні питання до маркування, я до цього трошки пізніше повернусь. Дуже класні види. Ці краєвиди, саме тому це називається панорамний шлях. Просто ти дивишся на схили, на пагорби, ліси, озера. 3 озера був, взагалі всі такі дуже класні. 2 такі більш диких, одне було там в місто поза треком, але все одно було воно дуже прикольне. На рахунок зупинок, де саме стояти, і кемпінгів, я пішов поза основним сезоном, це був кінець березня. Кемпи всі, здається, були зачинені, або більшість. Більшість з них відкривається або в квітні, або в травні. Причому вони трошки відходячи від маршрута іноді. Ті, які були на маршруті, я до них не дійшов з причин, які поясню трошки пізніше. Або ви вже дивились відео, ви знаєте саме чому. Кемпінгів хватає. Багато кемпінгів для машин, саме кемпінгів для наметів, мені здається, менше ця проблема. Але в Німеччині стояти начебто в дику не можна. Хоча це толерується, якщо ти не розводиш багаття, якщо ти не смітиш, прийшов, тихесенько десь собі поставив,
зранку пішов, ти там не днюєш, то тоді, я так розумію, до тебе питань не буде. До того ж, я бачив якесь відео від самих німців, котрі ходили цим же типу, маршрутом, якийсь там конкретний день я вибрав, і вони просто і подивилися, що вони в кінці дня роблять. Вони просто стояли десь в ліску з наметом. Тобто німці на цьому треку в лісу з наметом, там, де начебто заборонено, стоять. Значить, і мені можна. На рахунок самого маршруту, він проходить спеціально так уникаючи села. Тобто можна було іноді пройти село там напряму десь скосити, а вони спеціально обходять, типу так, скажімо, траверсують село. Іноді це якось окей, іноді, я вважаю, там трошки можна заплутатися, бо біля сел там купа типу, місцевих таких доріжок, тут наїжджена, тут не наїжджена, тут якийсь хтось від'їжджає там в бок якась доріжка, прям дорога така просілкова. Іноді, типу, маркування може тобі трошки не туди повести, бо воно так досить двозначно. І типу, тут начебто йде основна така дорога кудись, іде там через поле. А тут, типу, така повз типу, не знаю, паркана, іде там навіть не протоптано, може ще не сезон, така стежина а-ля промаркована. І я іноді просто гуляв, іноді не туди, там метрів 100 проходиш, по GPS-у, не туди, бо я бачу, що маркерів нема. Повертаєшся, йдеш, я просто бачив, що це такий типу, прямокутник, і я все одно вийду в ту точку. Єдине, що типу, я йшов якби, більше як через село, там якісь там пару хат поряд ти проходиш, а це йшло типу, через поле. Тобто маршрут трошки якийсь дивний в даному випадку. Він наче непоганий, але спеціально якось, вони спеціально вникають село, хоча там сел вистачає. При цьому дуже гарні села, все нове, все круто, людей мало. Я там реально мало бачив людей. Прям у себе на подвір'ї. Хтось може там десь вдома сидить, може хтось на роботу поїхав. Але таке відчуття, що село безлюдні, якщо чесно кажучи. Жодного не бачив туриста взагалі на треку. Декілька разів бачив там більш там, ближче до цивілізації людей на велах. Часто люди на горних, часто на електрогорних велах. На рахунок того, що ти проходиш крізь села, іноді типу, село, це типу, 30-50 хат, 100 хат, 200. Там зазвичай взагалі немає нічого в плані ні магазинів, ні кафешок, нічого. Хоча іноді там, через село явно проходить дорога, по якій постійно їздять машини. І там нічого нема. Тобто треба знаходити більш села, вони там на треку є. Тобто фактично можна йти не в автономний похід, а такий недозаправочний, що я і робив. Іноді на треку зустрічаються якісь типу, місцеві кафешки, це просто не знаю, там якісь типу, там, десь в Лощині. Кафешка, там за 20 євро можна поїсти шніцель, якщо прям тільки їсти шніцель, це 20, якщо з пивом, то 22-23 вийде. Я брав безалкогольне, бо не дуже люблю алкогольне пиво в поході. Їв і після цього відразу йшов. Ну, типа, і головне, одна з основних причин, які я типа, заходив в кафешки, мені треба було зарядити телефон, бо в мене є павербанк, його вистачає на 2 зарядки повних телефона, тому його беріг на всяк випадок на пізніше. На рахунок звірів і дичини. В цьому районі нема вовків і нема ведмедів. Хоча на рахунок вовків я трошки стримався, бо в якийсь момент я живу в Нідерландах, в Нідерланди прийшли вовки з Німеччини. І, здається, якраз з цього боку, де я ходив. Але з більшості, я так розумію, вовків населяють в Німеччині, десь схід Німеччини, от якраз захід, там вовків чомусь нема. Може, тому що їх відстрілюють. Там купа мисливських веж на кожному пагорбі або на якомусь полі, де збоку хоча б одну вежу можна знайти мисливську. Іноді це просто якась типу, така сідушка з захистом від дощу, а іноді прям будка така, хтось там ночує. Тобто вистачає. І дичини я не бачив. Один раз я чув оленя, я про це в відео згадував. Слідів я моїх точних не знайшов. Але типу, я прям чув копита біля намету там, о 5-6 ранку. Бачив купа лайна, якщо ти виходиш від треку, коли там скорочиш або йдеш навпростець через, не знаю, вирубку, вниз, коротше, не за маршрутом. Вистачає лайна, тобто звірі там є. Єдине, що я бачив такого, типу, це якісь хижі птахи, можливо, конюк, можливо, ще хтось, і білку. І все. Ну, крім птахів таких звичайних гусей, бла-бла-бла, я нічого, на жаль, не побачив. Хоча я очікував, там, може, лисицю зустріти, або якогось короля, типу зайця. Але їх там не було.
Ще начебто є кабани, знов ж таки не бачив. Чим це ще прикольний маршрут? Це на рахунок трансферу. З рахунок того, що це Німеччина, громадський транспорт дуже класно розвинутий, в кожному навіть маленькому селі є зупиночка. Там написано, коли їздять автобуси, іноді це 2 рази на день, щось, не знаю, о 9 ранку, чи навіть о 6 ранку, там, о 2, там, о 3 вечора. Якщо це дуже мале село, воно знаходиться на основному якомусь маршруті, друге просто як, якийсь глухий кут. Якщо це більш розвинена якась, там, ближче до якоїсь дороги, яка проходить повз, тобто навіть ти відходиш просто від цієї зупинки на наступну зупинку, це, там, не знаю, пів кілометра, кілометр, і там вже явно ходить маршрут частіше. Або, я не знаю, в іншому випадку 5-6 кілометрів пройшов поза маршрутом, відходячи від маршруту до якогось села якогось більшого, і там постійно ходять автобуси, можна завжди виїхати. Фактично, це додає опціональності. Якщо треба звалити раніше з маршруту з якихось причин, не знаю, зламало спорядження, я натер ногу, ще щось, не знаю, там захворів, бла-бла-бла-бла-бла. Коротше, вигадайте свою причину, завжди є можливість виїхати. Тому це мені дуже подобається оця опціональність. І я завжди будую маршрути з урахуванням, щоб була оця опціональність, щоб ти був щоб ти підлаштовувався під обставини. Бо якщо щось зміниться, завжди круто є мати таку можливість. І в даному випадку цей трек прям повністю задовольняє цю штуку. Ти можеш завжди виїхати. Але на рахунок таких сумних речей, це рахунок для мене запам'ятався як про втик або розчарування в спорядженні. Декілька штук. По-перше, у мене є такий прямокутний надувний килимок від Exped, щось там Summer щось, чи Sun, не пам'ятаю, щось таке. Він такий гармошкою, і одна гармошка там розклеїлась і з'явився такий горбик. І це піпець, як мене бісило, реально заважає спати. Бо ти трошки, він фактично зменшив площу, де я можу спати, і це мене бісить. Тому дуже розчарування в мене в надувних килимках. На рахунок кросівок, якими я собі натер ноги. Я хотів багато йти, і за цього рахунок цього це було один з варіантів зменшити навантаження на ноги. Легше взуття. Тому я придбав спеціальні Trail Runners, кросівки, які для бігу на треку. В плані такі по пересічній місцевості. І я в них відбігав 11 кілометрів один раз, на жаль, тільки. І взагалі ніяк. Мені нічого не натело. Звичайно, в шкарпетках, яких я ходжу, бігаю, це вони там бавовняні. Круто. Але коли я пішов саме в похід, я вдягнув такі звичайні теж шкарпетки, вдягнув рюкзак і пішов. І до станції мені залізничної зробили 2 кілометри, я натер собі ноги. В чому проблема, мені здається? При бігі там одна техніка постанови стопи, при ходьбі, особливо з рюкзаком, інша. І в даному випадку я це не догледів. І тут питання, я ще походжу в цих кросовках, саме походжу, подивлюсь, як в мене відреагують ноги, бо в мене вони ще майже відійшли повністю. Але, мені здається, треба тестити кросівки на умовах ближчих умовах до того, як ти їх будеш використовуватися на трекі. Тобто я тестив як під час бігу, а під час треку ти ходиш з навантаженням ще й рюкзака. Тому і треба тестити в таких умовах. Мене трошки тоді компенсувало це за рахунок шкарпеток. Шкарпетки всім рекомендую. Цей раз мене врятували. У мене є ще гольфи, яких я сплю. Теж від тієї ж фірми. Фірма називається може не Smart Wool. Не, якраз таки Smart Wool. Фірма шкарпеток. Реклама їм безкоштовна. На рахунок субліматів, в мене були українські сублімати від фірми «Їжа в похід», і я їм траванувся на TMB півроку тому, і ледве не траванувся тільки що. Я просто знімав шортс, про це казав у відео. Так що уникайте їжа сублімати від фірми «Їжа в похід». Бо я вважаю, що безпека в поході – це основна. Якщо вам продають отруйну їжу, це проблема виробника, не ваша. Я спочатку думав, так, не так, треба їх хаяти, треба їх нахер з гівном змішати, бо це не ок. Мене питали в коментарях, чи готую я собі сам сублімати. Раніше готував, зараз мені впало, мені не вистачає часу, тому я вважаю, що треба було підтримати українського виробника, щось купити. Я купив і розчарувався. Можливо, інші сублімати, типу їдло, там, харчі, в них все ок, вони дорожчі. Із таких більш бюджетних, як виявилось, це ризик, ваше здоров'я на треть і ваша безпека. Тому можливо, я колись повернусь до українських субліматів і спробую зробити з ними колаборацію.
потестити, буде дуже цікаво. На рахунок намету, в мене останній день, це на рахунок цього цей день був останній, не як передостанній, зламався дуга в наметі, я про це згадував, намету 10 років, я буду дивитися на покупку нового, але, скоріше за все, цього року я нічого не куплю, бо той намет, який би я хотів купити, його відправляють в червні, а в мене в червні наступний похід, і тому в мене конфлікт дат, і, скоріше за все, я цей намет або спробую замінити дуги, в мене є запасні, треба їх потестити, або просто перев'яжу скотчиком, я вважаю, цього буде достатньо. Хоча б на один похід воно витримає. Класний намет, дуже його люблю, дуже сподіваюся, що я його відремонтую. Але, напевно, прийшов час купити новий, і наступний рік я буду вже підготовлюватися, подивлюсь, зроблю ресерч якийсь, і потім зроблю, звісно, що огляд намета, який оберу. Ще в мене був невеликий профтик зі спальником, я взяв літній, в нього екстремал це 1 градус, плюс 1, і комфорт, мені здається, чи ліміт, плюс 15. 1 градус, оцей типу екстрім, це стандарт, це, здається, є ліміт, потім, зачекайте, екстрім, потім йде ліміт, потім йде комфорт і максимум. Максимум це, звісно, після якого жарко спати, комфорт це для жінок, ліміт це для чоловіків, екстрім це для людей взагалі. Екстрім це 6 годин у вас не буде гіпотонемії, якщо ви вдягнутий. Комфорт і ліміт, чоловіки-жінки, це роздягнутий, ви можете при цій температурі спати в спальнику 8 годин без гіпотермії. Отак от. Тому я брав літній, було вночі десь 5-6 градусів. Звісно, що щось середнє між екстрімом і лімітом. Я трошки загартований, тому я на це розраховував. Треба було мені це краще гартуватись, або взяти тепліший спальник. Тому я піднягався, я про це розповідав в відео. Напевно, треба було вбрати більш теплий спальник, але в цьому було так, на грані типу комфорту, скажімо так. Плюс я випускав відео перед тим, як я піду в похід, про те, що я беру даний похід. Там їжа, всі діла. Хтось мені там, деяким людям я вдячний за те, що вони явно піклуюсь про мене, бо вважали, що я там дуже легко вдягнений. В принципі, виявилося, що я непогано був вдягнений, зі спальником був протик. Хтось на мені написав, що я забув, не знаю, там ніж, запальничку, аптечку і ліхтарик. Аптечки і ліхтарик не були, ніж і не беру вже давно, запальничку теж, років, не знаю, там похідів останніх, не знаю, там 5-6. І вони ні ніж, не запальничка мені не пригодилося. Ніж взагалі, я вважаю, зайві. Запальнички там можна трошки подискутувати. Але в мене джетбой я ніколи не поставлю на відкрите вогнище. Плюс в Німеччині заборонено розводити багаття. Тому, взагалі його не треба було брати. Подвійно вдячний тим, хто дивився до кінця висновків. Знову ж таки, дуже буду вдячний за коментар. А зараз останні кадри з потягом.